У Міносвіти надали зразки ЗНО 2018 з іноземних мов. Аби полегшити підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, Український центр оцінювання якості освіти опублікував демонстраційні варіанти зошитів з англійської, французької, німецької, іспанської мов. Окрім того, розробники показали примірники бланків для перенесення відповідей, а також зразки аудіотекстів до частини аудіювання. Завдання не ідентичні, однак вони аналогічні за типами та кількістю, які будуть на ЗНО з іноземної. Зразки зошитів та аудіотекстів розміщено у розділі «Предмети ЗНО» у підрозділах «Завдання сертифікаційної роботи з предметів». Англійська мова, німецька мова, французька мова, іспанська мова сказано в повідомленні. Окрім того, є можливість прослухати фрагменти текстів частини аудіювання та потренуватися у виконанні завдань. Аудіофайл можна відтворити безпосередньо у підрозділі «Завдання сертифікаційної роботи». У 2018 році в тестуванні заплановані серйозні зміни, а тому результати ЗНО з іноземних мов, які абітурієнти отримали 2017 року, враховуватися не будуть. Раніше в Міносвіти опублікували програми ЗНО 2018 за матеріалами сайту news.gr.com.